У Донецькій області підірвали машину зрадника Ігоря Циферова. Він перейшов на бік ворога і працював у так званому Міністерстві державної безпеки, так званої ДНР. Місцеві пабліки дійсно повідомляють, що цей інцидент стався в тимчасово окупованому Докучаєвську. Донецька область на відео, яке публікують, видно сліди крові на сидіння водія машини. Наразі не зрозуміло, чи перебував власник авто за кермом. Якщо так, то наскільки постраждав, але зрозуміло одне, що кожен зрадник обов'язково буде покараний. Даних про стан зрадника поки що, знову ж таки, наголошу, немає, але що відомо про Циферова? Як пише журналіст Цеплієнко, раніше Циферов працював у СБУ. Зрадника оголосили у розшук як підозрюваного у кримінальному провадженні від 18.04.22 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого за фактом дезертирства зі зброєю, скоєного в умовах військового становища, тобто кримінальна справа 408 Кримінального кодексу України. І далі про те, як прямо зараз в Пітері біля аеропорту потужно палає ангар. Давайте подивимося, як це відбувається. Як ми всі усвідомлюємо, у Росії не минає жоден день без потужної бавовни, яскравих пожеж та гучних вибухів. І цього разу вогонь спалахнув у російському Санкт-Петербурзі. Ви бачили, який величезний темний стовп диму здіймається. І за попередніми даними, горіли у районі місцевого аеропорту Пулково. Горіло це все, що саме поки що встановлюється. Взагалі, аеропорт Пулково, де раніше водили план «Кавьор», через загрозу невідомих безпілотників, про це повідомляють російські ЗМІ, передає 24 канал. І у Санкт-Петербурзі російські пропагандисти повідомили, що на південному заході цього міста палає промислова будівля, встановлена поруч з аеропортом. Ця будівля розташована за адресою Волхонське, шосе 4, на території промислової зони Гарєлова. Місцеві жителі також скаржаться на їдкий запах, від якого важко дихати. На кадрах ви бачили, що великі стовп диму здіймається, і цей стовп диму бачили у кількох районах російського міста. Російські ЗМІ також повідомили, що двоє людей буцімто постраждали під час цієї величезної пожежі у промбудівлі. За попередніми даними, вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів території, а в ангарі частково обвалився дах та стіни. І загалом ВМНС Росії також зазначили, що постраждалих людей внаслідок пожежі вже нібито ушпиталили. Наразі достеменно невідомо, чи виникли у росіян проблеми з авіасполученням через пожежу біля аеропорту Пулково. Про затримання чи скасування рейсів також російські пропагандисти нічого не повідомляли. І нагадаю попередньо, що вночі проти 9 березня у петербурзькому аеропорту Пулково вантажівка врізалася у пасажирський літак авіакомпанії окупантів під назвою «Побєда», і на момент аварії у повітряному судні перебували люди. Росіяни повідомили, що ця вантажівка пошкодила крило пасажирського літака. І за попередніми даними, внаслідок цієї ситуації ніхто не постраждав, однак пасажирів довелося висадити і відправити до пункту призначення іншим рейсом. Ось так. Це те, що відбувається в Петербурзі, ми зазначили. І також нагадаю, що раніше в аеропорту Пулково окупанти водили неодноразово свій сумнозвісний план «Кавьор». Тоді повідомляли про буцімто загрозу атаки литовища безпілотниками, через що літаки не могли здійснити посадку і мусили кружляти у небі по кілька годин. Також з'явилися супутникові знімки Таганрозького авіаційного заводу, який вчора було атаковано безпілотниками. Про це повідомляє твіттер-аккаунт аналітика Frontlanges Insight. На кадрах, які були зроблені в день 9 березня, можна побачити пошкодження одного з ангарів. У тому ж числі помітні сліди підпалу на даху, що свідчить про пожежу. Як пояснює мілітарний, атаковані ангари були місцем остаточного складання літаків. Підприємство використовувалося для ремонту спецлітаків на базі Ту-95 Іл-76. За словами одного з осінтел-експертів, один з літаків А-50 на знімках за 8-9 березня відсутній на території заводу. Водночас він був присутнім 29 лютого. Наразі невідомо, куди літак було передислоковано, втім є вірогідність, що він був пошкоджений у разі переміщення до ангара, який пізніше вразили. Цитую.
Треба зазначити, що атака відбулася після того, як глава Ростех Сергій Чемезов повідомив, що підприємство відновить виробництво літаків цього типу. За його словами, відновлення виробництва відбувається через потребу у цих літаках повітряно-космічних сил Росії, а також через зацікавленість іноземних країн. Він зазначив, що виробництво обов'язково відновлять, оскільки підприємства мають відповідні потужності для виробництва як радарної станції, так і самих літаків, додає мілітарний. Якщо говорити про атаку на російські регіони, у ніч на 9 березня в 4 регіонах Росії жалілись на атаку безпілотників. Це відбувалося в Ростовській області, Курській області, Білгородській області і Волгоградській області. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський розповів, що деякі країни вже направили до України своїх військовослужбовців. Відповідна заява пролунала під час дискусії з нагоди 25-ї річниці вступу Польщі до НАТО в польському парламенті. Цитую: «На відміну від інших політиків, я не буду перераховувати ці країни», – заявив дипломат. Сікорський підтримав ініціативу французького президента Еммануеля Макрона щодо відправки контингенту НАТО до України. На його думку, це винахідливий такий крок, який порушить спланований сценарій Росії. Голова МЗС Польщі також додав, що нападом на Україну Росія показала, що вона цивілізаційно неспроможна сприйняти західні цінності. На його думку, НАТО має повернутися до своєї початкової ролі і реалізувати творчо визначену та асиметричну ескалацію. Нагадаємо, що президент Франції Еммануель Макрон заявив, що не слід виключати можливість відправлення військових із західних країн в Україну. При цьому він наголосив, що наразі серед європейських країн консенсусу з цього питання немає. До слова, Польща не відправлятиме свої війська на війну в Україну. Міністр оборони країни Владислав Косиняк-Каміш наголосив, що Варшава вважає за краще передати силам оборони України техніку. Крім того, він додав, що Польща навчає третину українських військових. І супутникові знімки російських кладовищ оголили, яку насправді величезну ціну платить армія Росії на війні в Україні. Наприклад, на одній ділянці за 2 роки кількість могил збільшилася вчетверо, пише The Telegraph із посиланням на заяви експертів і фото Maxar Technologies. Зазначається, що на цих вражаючих фотографіях видно, що з моменту початку вторгнення в лютому 22-го року цвинтарі, пов'язані з елітними підрозділами, такими як гвардійська повітряно-десантна дивізія, гвардійська моторизована дивізія і група найманців Вагнера, значно зросли в розмірах. Наприклад, фото всього лише однієї ділянки московського Тульського кладовища показують, що кількість могил зросла приблизно вчетверо в період із жовтня 21-го до квітня 23-го. За цей час на прилеглому Богородському кладовищі було прибудовано абсолютно нову ділянку, яка, судячи з усього, збільшилася втричі. Обидва розташовані недалеко від Рязані, на заході Росії, де базуються підрозділи 106-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії. Війська цієї дивізії брали участь у перших боях війни в Україні, а потім брали участь в операціях у районі Бахмута разом із терористами Вагнера, йдеться в публікації. За оцінками західної розвідки, у боях за Бахмут могло загинути до 20 тисяч російських військових. Колишній офіцер розвідки британської армії і фахівець із планування НАТО, полковник Філіп Інгрем, назвав ці фото дійсно вражаючими. Вони показують величезну ціну, яку платять російські призовники, сказав він також наступне. Я не здивований явним зростанням цвинтарів біля баз, оскільки наразі Росія втрачає понад 900 військовослужбовців на день за мінімальних територіальних придбань. Свідченням тому є втрати росіян у битві за Авдіївку, де загинуло понад 16 тисяч їхніх солдатів. За його словами, реальність для росіян така, що збільшення розмірів цих кладовищ не повністю відображає справжню кількість загиблих на війні. Цитую: «Багато тіл залишилося там, де вони впали, загинули, були вбиті на полі бою. Одужання і репатріація загиблих росіян не є пріоритетом, оскільки це розкриє справжні масштаби жертв. Цього року наймовірніше загальні втрати з обох сторін сягнуть мільйонам. Я вважаю, що кладовища або знову виростуть у розмірах, або доведеться будувати нові». Видання додало, що оцінки кількості російських солдатів, які загинули в боях в Україні, сильно різняться. І у Москві дали 10 діб адміністративного арешту студенту МДУ, який назвав свій Wi-Fi у гуртожитку «Слава
Україні. Як пише телеграм-канал «Осторожно новості», постанова про арешт Олега Тарасова опублікована в базі московських судів. Зазначається, що поліція 6 березня виявила Wi-Fi-мережу з такою назвою в гуртожитку ДСЛ будинку студента на Ломоносовському проспекті біля головного корпусу МДУ. Власника роутера знайшли, у його кімнаті провели огляд, і поліцейські встановили, що в жовтні 23-го року Тарасов купив новий роутер і під час підключення створив мережу з назвою «Слава Ukraine». На думку поліції, Тарасов поставив таку назву з метою пропаганди нібито газла українських націоналістів. У судді Тарасова визнали винним у публічній демонстрації так званої екстремістської символіки, оскільки гасло «Слава Україні» входить до нещодавно в Росії створеного реєстру, так би мовити, фашистських організацій та їхньої атрибутики. Йому дали 10 діб адмінарешту, при цьому роутер визнали знаряддям вчинення правопорушення і конфіскували. У разі повторного такого порушення студенту може загрожувати кримінальна справа. І напередодні викликало великий резонанс висловлювання Папи Римського в інтерв'ю швейцарському мовнику RSI про необхідність переговорів у війні Росії проти України. Зокрема, як заявив понтифік, сильнішим буде той, хто матиме мужність підняти білий прапор. Це цитата. Керівник прес-служби Ватикану Матео Бруні, коментуючи слова Папи Франциска про пошук миру для України, сказав, що переговори ніколи не є капітуляцією. За його словами, Папа Римський закликав усі сторони створити умови для дипломатичного вирішення в пошуках справедливого і тривалого миру. Тим часом глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук переконаний у здатності українців вистояти проти російської агресії, нікому і нагадку не спадає здатися. Про це він сказав під час зустрічі з українською громадою у Нью-Йорку, передає прес-служба УГКЦ. Блаженніший Святослав сказав наступне, цитую, «Україна зранена, але не скорена. Україна змучена, але вона стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому і нагадку не спадає здатися. Навіть там, де сьогодні йдуть бойові дії, послухайте наших людей в Херсоні, Запоріжжі, Одесі, Харкові, Сумах. Бо ми знаємо, якщо Україна, не дай Боже, була б хоча частково завойована, пошириться межа смерті. За його словами, звірства росіян у Бучі були лише вступом. Вони так хотіли залити кров'ю весь Київ. Він додав наступне, цитую, якби не мужність наших хлопців і дівчат і дивна сила Божа, яка тоді витала над Києвом, мабуть, сьогодні я б до вас не приїхав. До тих, хто зі скептицизмом дивиться на здатність України вистояти, глава УГКЦ звернувся з такими словами. Приїдьте в Україну і подивіться. Хто з вас не вірить у перемогу України, ідіть до сповіді, бо це означає, що ми мало довіряємо присутньому в тілі українського народу живому Богові. Глава УГКЦ подякував присутнім за солідарність з Україною і зазначив, сказав, що народ, який вірить у воскресіння і вміє бути разом, молитися разом, є незламний, підкреслив він. І тим часом про те, що відбувається на фронті, російські окупанти активніше почали застосовувати боєприпаси з отруйною речовиною, особливо в Запорізькій області. Про це сказав спікер оперативно-стратегічного групування військ Таврія, офіцер Дмитро Лиховій в ефірі телемарафону. За його словами, за останній тиждень окупанти близько 50 разів скидали з безпілотників гранати з отруйною речовиною задушливої сльозогінної дії типу хлорпікрин. Тільки за вчорашню добу зафіксовано 15 таких скидів боєприпасів, і майже всі вони в смузі оборони на Запорізькому напрямку. Коли ворог не може взяти наші окопи класичним ударом артилерійським або ФПВ-дронами, він тоді застосовує такий сльозогінний газ, підкреслив спікер ОСУ в Таврія. Він зазначив, що вчора у всій зоні ОСУ в Таврія відбулося 54 бойові зіткнення, більш ніж дві третини боїв по всій лінії фронту. Водночас він нагадав, що в цей перелік входять штурмові дії, які здійснює не тільки противник, але й наші війська, зокрема, коли потрібно відновлювати позиції. За його словами, з боку ворога це атаки не для галочки, він підвищує інтенсивність обстрілів і штурмових дій. Лиховій розповів, що найгарячішим є Новопавлівський напрямок, де було 30 ворожих атак за добу, а на Авдіївському напрямку за вчора відбито 16 атак. На Оріховському напрямку в Запорізькій області відбито було 8 атак противника. Ворог використовує комплексний підхід до наступальних дій. Подекуди бронетехніку застосовує і малі штурмові групи,
і групи більшого кількісного складу до взводів і рот. Що стосується Оріхівського напрямку, то там, зокрема, застосовані квадроцикли і баги, про які ми говоримо як «колимажні штурми», розповів він.